З матець чемпіонатів України приїхали 14 команд ветеранів з багатьох регіонів України. Всіх учасників привітали організатори та почесні гості. Тож приїжджайте кожного року, і хай саме цей турнір значиться чимось особливим для вас. Вітаю вас всіх! Ви переможці над віком, ви переможці над хворобою, ви переможці у всьому, тому що ви приклад для молоді. Жана вам і кола! Команди і організатори обмінялись подарунками. Всі ветерани побачили чудовий виступ вихованців Житомирської школи аеробіки, після чого сивочолі ветерани змагались у двох вікових групах – 50+ і 60+. Ветерани баскетболу Житомира завжди мали успіхи на всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях. У нас є в місті Житомирі вже призери чемпіонату міра. В 13-му році Стібновський став. Гравець нашої команди став срібним призером чемпіонату міра. Таня Курила стала срібним призером чемпіонату світу. А взагалі на всіх, на перших ветеранських іграх ми були друге місце в Вінниці. Були ігри, ми зайняли друге місце. Цього разу команди Житомира призерами не стали, а кращий результат показала команда Києва.